Це програма «Тема дня. Крим» в студії Георгій Спасококоцький. Доброго вечора. 40 кримінальних справ за підозрою в тероризмі порушили окупанти в Криму за півроку. Про це вчора заявив представник окупаційного апарату антитерористичної комісії Криму Євген Черняк. Зазначається, що справи порушили саме як терористичні для профілактики. Також окупанти заявили, що головним постачальником потенційних терористів в окупований Крим є Україна. Серед потенційних загроз для півострова назвали Сирію і країни Південної Азії. Ну, наскільки справжні ці терористичні загрози, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму. Вітаю вас, пане Богдане. Добрий вечір. Формулювання, ну, по-перше, цікаве формулювання для профілактики. Порушили 40 кримінальних справ по тероризму для профілактики тероризму. Тобто, ну, або за тероризм, а що значить для профілактики? Ну, я гадаю, що це пов'язано з виключно з тиском на власне насамперед, що населення окупованої території, де не ставлять якось розрізнення для профілактики чи не для профілактики. І за великим рахунком, мені здається, що всі ці справи, які були порушені, вони є певним чином відволіканням уваги від головної, можливо, події на сьогоднішній день для Російської Федерації. А головна подія на сьогоднішній день полягає в тому, що сьогодні 16-та річниця Бесланської трагедії. І справи про тероризм, мені здається, вони якраз і створені для того, щоб відтягнути певну увагу, для того, щоб якомога менше згадували про недолугість контртерористичної операції, яка була тоді застосована. Ну так, краще хай згадують Шафутінського, наприклад, да? Гешбо. Так. І Шафутінський, і ми пам'ятаємо ці меми, це взагалі окрема тема, можна про них довго говорити. Я вам можу згадати і Шафутінського, можу згадати британських вчених, які виникли чомусь відразу після того, як Британія надала докази того, що Литвиненка було отруєно чомусь. І відразу з'явився цей мем про британських вчених. Мені здається, що сьогоднішня дата, так, вона, по-перше, пов'язана з Бесланом. І профілактика, це, ймовірно, через відсутність якихось реальних показників. Просто ні, от є реальний показник тероризму в Криму. Це Керченський стрілок. Пане Богдане, є реальний показник тероризму. Керченський стрілок, теракт, жертви в Керченському коледжі. Але вся ця профілактика виявилось не там, не тут, не так і не туди. Ну, власне, там, крім Керченського стрілка, вони ж дуже багато ловили українських диверсантів. Вони їх ловлять, якщо я не помиляюся, перед кожними перемовинами з Україною. І це виступає одним з таким, знаєте, тиском, мабуть, на Україну. Ми маємо розуміти, що ну, щонайменше в моєму спілкуванні з кримчанами, які не є, знаєте, ні проукраїнськими, ні проросійськими, вони заявляли ще декілька років тому, що ось побудують міст, наприклад, ми заживемо в Криму. Міст побудували, вони не зажили, і відчувається певне, знаєте, таке розчарування в приході Російської Федерації серед тих людей, які підтримували Російську Федерацію. На це накладаються інші фактори, які на сьогоднішній момент існують в Криму. Це відсутність води і це зменшення федерального фінансування. Все це створює такий, знаєте, дисбаланс. Люди зосереджуються якось на власних проблемах і думають, а чому ж так погано? І виходячи з цього, їм постійно треба нав'язувати. Їм треба показати, пане Богдане, треба показати, що може бути ще гірше. Да, зараз погано, але може бути ще гірше, наприклад, тероризм. І відвернути увагу, це теж дуже важливо, тому що на сьогоднішній день це проблема не лише Криму, це проблема, точніше, не лише окупованої території, це проблема всієї Російської Федерації, де росіяни починають зосереджуватися на внутрішньому порядку денному. Їх починають цікавити, чому це в нас непорядок в під'їздах, чому це в нас розбиті дороги, а не цікавить, що там відбувається в Сирії, чи там що там відбувається в Європі. Їх цікавить внутрішній порядок, і це саме цей внутрішній порядок призвів до того, що рейтинг Путіна починає падати. Йому зрозуміло надзвичайно важливо переорієнтувати на якісь там зовнішні загрози. Тим більше
ми маємо розуміти, що відбудеться в Російській Федерації і на окупованій Криму. А ось найближчим часом, 13 числа, 13 вересня, єдиний день голосувань. Якщо я не помиляюся, обирають голів 17 суб'єктів федерації, в тому числі окупованого Севастополя, і обирають ще 11 законодавчих зборів. Тобто росіянам важливо, щоб не відбулося такого, в оцих, скільки там виходить, 29 виборів, щоб в жодному з них не відбулося повторення Хабаровська. І зрозуміло, що всі вони повторення Білорусі. І повторення Білорусі. Так, і плюс... Наочненько. Так. Повторення Білорусі, це безумовно. Ну, по-перше, Білорусь ще не закінчилась, тому це може бути не повторенням, а продовженням, наприклад. Безперечно, і більше того, де в Російській Федерації, де зосереджені куби, можливо, вони не в правильну сторону спрацьовують, вони розуміють, що як швидко протести переходять кордони в сучасному світі, і ми, наприклад, це бачили, як із Сполучених Штатів вони дуже оперативно перекинулися в Європу. Тому Росія зацікавлена в тому, щоб зовнішні загрози ці існували. Тим більше, тут важко сказати, чи перекинулись вони зі США ці протести в Європу, річ тому, що згадаємо жовтих жилетів, яких, ну, власне, забувати було не варто, тому що їхні та протести, між іншим, в Європі продовжуються. Просто зараз вони трансформувалися і злилися з Black Lives Matter. Так, і плюс до того, що дуже важливо, як на мене, мені здається, для Російської Федерації все-таки довести присутність українських спецслужбовців, українських оцих 200, умовно кажучи, вояків, чи кого там Лавров назвав, в Білорусі. І саме це використовується постійно, вони ж ловлять агентів СБУ. Це останнім часом, я, якщо я не помиляюся, вже було 3 випадки на території Російської Федерації, уже після вагнерівців, де звинуватили людей в тому, що вони працювали на Службу безпеки України. Це є, знаєте, коли немає реальних доказів того, що там брала участь Україна, намагається доводити свою правоту збільшення таких кількості таких повідомлень про те, що там присутня Україна, і що Україна розпустила свої спрути на території Російської Федерації. Звичайно, можливо, мені як громадянину України це було приємно, що там працює Служба безпеки України, але ми всі чудово розуміємо, що ніякої там, що це точно не були агенти СБУ, і що точно. Пане Богдане, що ви зразу розбиваєте такий прекрасний міф? Раптом були. Це було б, служба працює, наприклад. Ви взяли і розбили. Пане Богдане, я перепрошую, я хочу залишатись з нами, я хочу долучити до нашої розмови пана Ігора Семиволоса, директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре. Добрий вечір. Вітаю вас. Ми так плавно від Криму перейшли до Білорусі, тому що і в Криму окупанти шукають українських диверсантів, не втомлюються це робити. Тепер голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Нарішкін сьогодні заявив, що ситуацію в Білорусі прагнуть дестабілізувати українські екстремісти і націоналісти. Цитата. Їм мало того, яке горе вони принесли народу України, жителям Донецької і Луганської республік, вони хочуть цю пожежу поширити і на Білорусь. Не вийде, переконаний Нарішкін. І глава МЗС Росії Сергій Лавров вчора заявив, що ситуацію в Білорусі дестабілізують 200 екстремістів, підготовлених в Україні. Там далі цитувати не буду, немає сенсу. Меседж зрозумілий. Звичайно, приємно, що так думають, що тут спокійно на парашутах, я не знаю, яким чином, чи на електричках ці екстремісти, 200 українських, приїхали в Білорусь дестабілізовувати. Тим не менш, не так давно, кругла дата, початок Другої світової війни, коли була провокація, німці, нацисти, підготували провокацію, ніби поляки напали на Німеччину. І це було достатнім приводом для початку Другої світової війни. А зараз такі лунають звинувачення, вкотре вже, що ж може бути далі? Знаєте, я б жартома не розглядав ці заяви. А я не жартую. Тому що ці заяви можуть бути свідченням підготовки справді до провокації, оскільки це підготовка громадської думки про те, що потім їм представлять як вигляді а-ля якогось українського диверсанта,
І, відповідно, далі це легітимізує насильство, російське насильство, чи то в Білорусі, чи деінде. Тобто, іншими словами, це класична ситуація, яка добре описана в конфліктологічній літературі, коли ти створюєш відчуття загрози, а потім ця загроза починає сприйматися як очевидна, а потім від тебе починають вимагати якихось превентивних дій для того, щоб запобігти цій загрозі. І все, і вдалі вже вона легітимізується у вигляді якихось псевдодиверсантів чи псевдофактів. Росіяни діють у такий спосіб, з одного боку, звісно, залякуючи, до певної міри залякуючи білорусів, частково вони, очевидно, грають на підготовлену впродовж декількох років боязні Майдану, так званому, і оскільки російське телебачення на всьому пострадянському просторі не тільки просувало цю ідею. Ну, пане Ігоре, я перепрошую. А отут з іншого боку, коли ми дивимося на Білорусь і Хабаровськ, російське телебачення так довго просувало цю ідею, що нарешті люди вирішили спробувати. Ну, так цікаво, так всі сварять, ну, треба ж попробувати самому. Ну, я думаю, що це завжди є проблема, тому що, якщо ви пам'ятаєте Радянський Союз, то там довольно багато показували, що відбувалося в Гондурасі, але разом з тим не показували, що відбували, і категорично виступали проти будь-яких протестів в Радянському Союзі, вважали їх всіх фашистами. Тобто, іншими словами, це класична ситуація для Росії, яка може показувати, що от кругом погано, а у нас народ благоденствує ще за царя гроха. Тобто, власне, мені здається, що ця тема настільки апробована в російській політичній культурі, що вона не перекидається автоматично, це не робиться така калька, і автоматично не перекидається на Росію. На Росію перекидається лише відсутність м'яса і відсутність цигарок і алкоголю. Ну, з алкоголем, ну ви знаєте, з алкоголем теж ситуація. Статистика показує, що спочатку коронавірусної карантинних заходів споживання боярышника в Росії виросло. А зараз, за останній місяць, воно на 40% впало. Це значить купівельна спроможність населення. Ну, боярышник не найдорожча ну, штука. Ну, це цікава інформація, хоча да, я думаю, зверніть що увагу. Це можливо, що власне. Ну, різні можуть причини падіння вживання боярышника, але з цим треба справді, з глідом треба провести серйозне наукове дослідження вживання гліду. Звичайно. Повернемось до Криму. От нещодавно відбулись обшуки, затримали кілька кримських татар, намагались якось пришити це діло до тероризму. Врешті-решт їм інкримінують, що вони не повідомили ні до носительства, вони не повідомили ФСБ, що вони знали, що хтось з їхніх друзів десь знаходиться, чи в Сирії, чи там десь. Там не оприлюднює окупаційний ФСБ деталі цієї справи, ну, виглядає воно таким чином. Не змогли вони оформити справу, ну, от так. Ну, правда, от є і, хочу нагадати, в серпні 17-го року є такий Sky News, випустили матеріал «Центр корупції Україна може запропонувати терористичний маршрут в Європу для російських бойовиків ІДІЛ». Ну, і там от коментувала цю історію ніяка Катерина Сергацькова, яка в 15-му році отримала, була росіянкою, отримала українське громадянство, тут вона заснувала таку медійну платформу «Зміна», ну і от зараз вона виїхала, а заборона, перепрошую, і вона зараз виїхала з України, нібито їй погрожують там і так далі. Ну, ця історія там про дослідження, про секретні тюрми СБУ, там ще щось, якихось там підготовку іділівців. В російській пропаганді ця історія достатньо, ця легенда досить тривала, да, і вона продовжується і зараз. От в цьому сенсі місце Крима і кримських татар, і оці справи от в цій пропаганді. Алло. Да-да, пане Ігоре. Угу. Да, ну дивіться, тут, в принципі, ви ж бачите, тут є чітке розділення, так би мовити, по етнічному, релігійному чиннику. Тобто, коли мова йде про Крим, то, значить, вони, російські пропагандісти і агентура згадує про ІДІЛ, тобто про коварних мусульман і ісламських терористів,
знаходяться люди, які, використовуючи неперевірену інформацію або зливаючи, ну, практично використовуючи російську оперативну інформацію, дезінформацію, намагаються довести, от, власне, ви згадали про цю Катерину Сергаткову, я вважаю, що її матеріал був абсолютно дезінформаційним і працював на російську пропаганду. Так само в угоду жарених фактів є чимало українських журналістів, які, в принципі, готові також довіряти неперевірені інформації або виходячи з принципу, що в Україні може бути лише погано. Отже, ми бачимо розділення. Тобто, якщо ми говоримо про Білорусь, то тут ви бачите, росіяни використовують жупили правих екстремістів, трохи не фашистів. Тоді, якщо говоримо про Крим, то вони активно використовують жупил мусульманських радикалів і ісламістів. А тобто, пане Ігоре, секундочку, а є ще й певний симбіоз. От зараз лишили підконтрольний Росії Верховний суд Криму, залишив в слідчому ізоляторі кримчанина Меджита Аблямітова, який, за версією окупаційних силовиків, брав участь, увага, в українському націоналістичному батальйоні імені Намана Чилібіджахана. Ну, от уже кримських татар записали в українські націоналісти. Ну, там не будемо навіть зараз розбирати, що таке батальйон Намана Чилібіджахана, який, в принципі, ну... Він це кримський татарин, це батальйон імені кримського татарина, і інша річ, що, в принципі, так як росіяни формулюють, вони його, це український націоналістичний батальйон, це черговий жупіл з часів ще Петра і Мазепи. Тобто тут нічого не змінилося для Росії, для росіян, українці, українська нація, українська ідентичність є ключовим ворогом. Будь-який прояв іншої неросійської ідентичності, як то в Білорусі, так само сприймається ворогом. І росіяни абсолютно впевнені, що все це накидається ззовні, бо білоруси самі не можуть прийти до цього, адже це один народ. Оця ідея ідіотська їхня, вона продовжує, власне, породжувати ці зомбі-інформаційні потоки. Дякую, пане Ігоре. Хочу знов включити пана Богдана Петренка, засновника директора Українського інституту дослідження екстремізму. Пане Богдане, з вашої точки зору, от зараз в сусідній Білорусі це серйозні події відбуваються. Зараз там починаються російсько-білоруські військові навчання, які затягнуться десь на пару місяців, очевидно. Водночас в п'ятницю завтра до Литви прибувають 500 американських військових з танками «Абрамс», і там будуть великі навчання НАТО, які теж будуть тривати дещо довше, ніж вони планувались до протестів в Білорусі. Лукашенко звинувачує Україну і країни НАТО в тому, що вони готують якусь підступну штуку, там ледь не агресію проти Білорусі і Росії. Половина білоруської армії зараз приведена в бойову готовність, плюс російські підрозділи. Чим це може закінчитись найближчим часом? А я думаю, що сьогодні ми почули сигнал, чим це має закінчитися. Тому що сьогодні, після зустрічі Лукашенка з прем'єром Російської Федерації, вони заявили, що вони нібито домовилися про те, що про відновлення інтеграції Білорусі в спільну державу Російської Федерації. Тому я гадаю, що після таких заяв і після реальних кроків, якщо вони будуть здійснені Лукашенком, ймовірно, Москва застосує всі можливі сили. Я не маю на увазі силові, тому що Росія до цього часу вона намагалася грати і в інформаційному полі на дві сторони. Вони частково, я навіть бачив пости і частково навіть в офіційних засобах масової інформації звучало проти Лукашенка. Ну, але спочатку розгойдували ситуацію, щоб додавити Лукашенка, який пручався, не підписував останні пункти злиття Білорусі і Росії в єдину державу. Ну, сьогодні Мішустін сказав, що він задоволений переговорами, що там буде союзна держава. Ну, на умовах незалежності обох держав. Ну, побачимо. Безперечно, вони мають і заявляти, що це буде на умовах незалежності. Вони можуть заявляти все, що завгодно. Звичайно, ми не бачили самих документів.
Зовим в цьому контексті є те, що до президента Білорусі поїхав прем'єр, тобто друга людина в Російській Федерації, а не перша людина, що продемонструвала все-таки певну рівність, якби зустрічався він з Путіним. Ймовірно, наступного разу Лукашенко буде зустрічатися вже з губернатором якоїсь там Смоленської області. Для того, щоб вже на рівні, що все це відбулося, Васал зустрівся з представником митрополії, тому вже давайте якось на рівні зустрічатися. Я гадаю, що після сьогоднішнього дня Росія почне менше вкладатися в розкрутку цієї ситуації. З іншого боку, я не бачу, щоб особливо було прагнення в Заходу вкладатися в Білорусь. Я не бачу, наприклад, величезної підтримки чи величезних інформаційних потоків, крім тої ж, наприклад, там Next, як власник, який перебуває на території Польщі, якщо не помиляюсь, які б сприяли б тому, щоб білоруські протести могли дихати і могли розвиватися. Не виключено, що зараз буде просто гра на те, щоб те саме, що відбувається фактично в Хабаровську. Тобто гра на те, щоб забути ці протести, на те, щоб люди заморилися на них виходити, щоб людям це все надоїло, на якусь там пролонгацію до невідомо до чого. Лукашенко може обіцяти зараз все, що завгодно, в тому числі конституційну реформу, в тому числі може тут проводити якісь навчання. Ми бачили, що це вже, як на мене, це був все-таки показник, що людина трошки сходить з розуму, коли він починає бігати з автоматом, при тому, що з іншого боку жодної людини навіть з палкою не було. Ну, дивіться, тут питання в тому, що просто забути білоруські протести не вийде. А річ в тому, що якщо Росія дотискає Лукашенка, щоб він підписав остаточно всі пункти, які залишились, там 2 чи 3 пункти про злиття правоохоронних структур і так далі, то тут протести якраз набудуть зовсім іншого забарвлення. Це раз. З іншого боку, варіант другий. Лукашенка не йде на пропозиції Росії і продовжує казати, ні, ну давайте, як було, воно ж було непогано, давайте продовжувати в тому ж дусі. Тоді Росія штучно може зробити загострення протестів, кілька пострілів, пару вбитих міліціонерів, і тоді вже може вводити без всякого запрошення Лукашенка, між іншим, за союзним договором вони можуть вводити свої силовики, а війська там і так уже стоять. А ви знаєте, єдине, що я не чую на сьогоднішній момент в білоруських протестах, це їх яскраву антиросійськість. А ви подивіться на їх прапори. Подивіться на їх прапори. Прапори просто вказують на їх ідентичність. Так, да, але яку? Яку ідентичність? Це ж прапори, які так само, як жовто-блакитний прапор в 17-му році, УНР, так само була Білоруська Народна Республіка, і це їх прапор. Так само в Другу світову вони цей прапор піднімали, і коли розвалився Союз, Шушкевич теж зробив цей прапор, національний білоруський прапор, зробив державним, потім приходить Лукашенко і відкатує все до установок, до параметрів радянської Білорусі, колоніальної республіки. Тому те, що вони виходять з цими прапорами, це якраз вказує на їх ідентичність. Я все-таки не був би настільки переконаний в цьому, тому що, наприклад, ті ж лідери опозиції розглядають посередниками вирішення конфлікту Російську Федерацію і Європу. А пане Богдане, знаєте, лідери такі виразні лідери, скажімо, відверто, власне, так само, як і Навальний, якого отруїли, теж не можна сказати, що він прийшов на російських націоналістичних ідеях, зайшов в політику і так далі. Є там опозиція така Кишенькова, Жириновський, там і КПРФ, Навальний такий, бачите, отруїли на всяк випадок, бо побачили, що в Білорусі навіть така, нечітка, не пробілоруська опозиція, те, що ми там бачили всіх цих кандидатів на виборах, вони теж можуть становити небезпеку просто своїм існуванням. Може, вони і не готові нічого очолити, якісь протести і так далі. Ну, тим не менш. Ви знаєте, тут от ще питання в тому, що дійсно ви нагадали мені про прапори, а я згадав, що більшість білорусів не хочуть величезну інтеграцію. Якщо не помиляюсь, опитування, які проводили, доводили, що там близько 80% виступають. Ви вірите опитуванням, які проводив режим Лукашенка? Навіть якщо це режим Лукашенка проводив опитування, то більше 80% білорусів не хочуть подальшої інтеграції в Російську Федерацію. Ну там і так уже тієї інтеграції, що є, вже більше ніж достатньо.
І тут ситуація виглядає по-іншому. Тобто Росія, наприклад, не хоче, я гадаю, вона не хоче перетворювати Білорусь в Донбас. Їй не потрібен Донбас, ще один Донбас, тому що туди треба буде вливати величезні кошти. Їм потрібно захопити Білорусь так, як вони захопили Крим. Тобто спираючись чи переконуючи населення в тому, що вони сюди зайшли нібито як якісь там миротворці. Я гадаю, що саме на цьому вони будуть робити акцент, а не будуть робити, наприклад, вторгнення, як це відбувалося, і чи там бойові, реальні бойові дії, як це відбувалося на Донбасі. Це може бути, пане Богдане, це може бути антитерористична операція, знову ж таки, згадуючи Беслан 2004 року, те, що там, це не можна було назвати антитерористичною операцією, розстріляли школу з вогнемета «Шмель», потім танки, ще й гвинтокрилами додали. Я там був в ці дні, я це все бачив. Це кошмар, це моторошно. 186 мертвих дітей. От так, зараз. І головне, наслідки політичні, які були. Путін провів певну таку реформу, перестали обирати в Росії губернаторів, він закрутив гайки і так от під оці мочить в сортирі, всі сказали, да, дійсно, бачите, який у нас цар-батюшка, який все так ефективно вирішує. Так само може бути теракт і, власне, там в Білорусі зімітований для того, щоб російські силовики вже де-факто просто її анексували і все. По-тихому, так. Звичайно, але в будь-якому випадку вони мають спиратися на те, щоб хоча б частина білоруського суспільства мала підтримати чи то введення військ, чи то проведення цієї антитерористичної операції. Тому мені здається, і ви згадували вже про Польщу сьогодні, напад Німеччини на Польщу, початок Другої світової війни. І в принципі можна навіть згадати Беслан як один з кроків до того, щоб придушити цей чеченський національний визвольний рух, тому що я, наприклад, не пам'ятаю величезного якогось підйому вже після Беслану. І якщо я не помиляюся, Зикаєв називав Басаєва після цих випадків агентом Кремля. Ну, тобто, Басаєв, він виходить з радянського ГРУ. Ну, може, не всі виходці з радянського ГРУ продовжують працювати на Росію, наприклад. Ну, неприємні такі, да, аналогії могли бути. Пане Богдане, дякую за участь в нашій програмі. Слідкуємо за розвитком подій в окупованому Криму, в сусідній Білорусі, власне, і в Росії, що там до чого йдеться. Це була програма «Тема дня. Крим». На все добре.